Вже більше року харків'янин Володимир Штанько намагається звернути увагу міської влади на провулок Буковий. Адже тут, говорить чоловік, пройти пішохідною зоною – ще те випробування, особливо вихідними. Раніше, каже він, обидві смуги були пішохідними. Потім був період, коли по правій стороні почали їздити машини. А зараз для пішоходів місця немає взагалі. Поліція нас по поводу нашого запросу відповіла, що міські влади повинні встановлювати. А городские власти, там непонятно, кто занимается ограничивающими знаками. То есть они представляют, пишите там на голову горсовета, и там дальше будем рассматривать. Володимир очікував, що ситуація зміниться, коли в серпні минулого року в мерії новинам АТН пообіцяли. Шлагбаум, який колись слугував забороною для машин, комунальні служби відновлять у найшвидший термін. Проте з невідомих причин робота комунальників затягнулася майже на рік. Шлагбаума досі немає, а машин із настанням літа стає все більше. Вот остатки ограждения со стороны пляжа Аризоны. Их демонтировал кто-то, ну, лет 5 назад, может быть, где-то так. Місцеві кажуть, ситуація стає критичною на вихідні, коли на одній дорозі зустрічаються діти на велосипедах, матусі із візочками, пляжники та автівки. При цьому кожен з них певен – на дорозі головний саме він, бо жодного заборонного або ж попереджувального дорожнього знаку поблизу цього місця немає. Наталя разом із двома маленькими дітьми ходить цією дорогою кожного дня. Жінка не уявляє, що буде, коли малеча підросте і буде самостійно користуватися цим маршрутом. Чаще, конечно, водители там, у них двустороннее движение, но бывает, что лихачи выезжают и едут, и прям чуть ли не бибикают тебе в спину. Уедут, да, они не поворачивают, они настаивают на том, чтобы я сошла с коляской. Місцеві кажуть, поки міська влада не поспішає із встановленням заборонних знаків, вони тим часом вже рік намагаються навести лад власними силами за допомогою усього, що знаходять під ногами. Додають, поки що не використовували тільки цвяхи, адже кожного ранку картина все та ж. Хоч як-то брівна якісь, вони моментально все вбирають і проїжджають. Ну, це утром, а вечором, ну, во второй половині тут просто проїжджає частина все. Ну, людей... Когда выходные больше, конечно, значительно, потому что жара такая стояла и получилось так. А машин теж дуже багато. Тим часом у прес-службі мерії новинам АТН повідомили, вирішувати питання із шлагбаумом ще влітку минулого року було доручено адміністрації Шевченківського району. Проте чому зараз його немає і чи був він встановлений взагалі, пояснити не змогли. У зв'язку з цим туди було направлено інформаційний запит. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.